Олег Ляшко, Радикальна партія. За останніми опитуваннями 65% українців хочуть виїхати з України. П'ята частина з них хоче напостійно залишитися за кордоном. Ці вбивчі, вражаючі цифри – це вирок усім розмовам про реформи. У тому числі і розмовам влади про підвищення рівня життя, про боротьбу з корупцією, про боротьбу з бідністю. На жаль, від слів до діла велика прірва, яку влада подолати не може. Тому що метою будь-яких реформ має бути підвищення добробуту українців. А в нас виходить все навпаки. Що це за реформи, в результаті яких українці не можуть заплатити за комуналку? Що це за реформи, в результаті яких пенсіонери не можуть купити ліки? Що це за реформи, в результаті яких діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей позбавляються права на освіту, на медичне забезпечення, позбавляються майбутнього? Тому фракція Радикальної партії пропонує план дій, який дасть можливість зупинити цей геноцид, який проводить нинішня влада проти українців. Першочергово ми наполягаємо на розгляді в парламенті законопроєктів, які дадуть можливість створити робочі місця для українців, а не навпаки, як це намагається зробити нинішня влада. Ми пропонуємо цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість реально знизити вартість тарифів і житлово-комунальних послуг, а не навпаки, як це робить нинішня влада, щоб пустити українців з простягнутою рукою. Коли ми говоримо про оборону, про безпеку держави, про сильну державу, не може бути сильної держави, сильної армії, сильної оборони, якщо немає сильної економіки, якщо в українців немає роботи, нормальної зарплати і впевненості в завтрашньому дні, якщо українці позбавлені можливості годувати свої сім'ї. Політика влади – це політика консервації бідності, це політика корупції, це політика позбавлення українців майбутнього. Пропозиції Радикальної партії – це політика відродження національного виробництва, створення робочих місць для українців, радикально підвищення зарплат, пенсій, доходів українських громадян. Ми будемо сильними тільки тоді, коли ми поважатимемо в першу чергу себе, якщо хочемо, щоб поважали всі інші. Ми будемо сильними тільки тоді, коли мільйони українців не жебракуватимуть, принижуючись по всьому світу, а коли матимуть роботу, зарплату і гідне життя для власних дітей. Тому завдання парламенту – реалізувати цю політику. До чого вас і закликаємо. Дякуємо. Будь ласка, до слова запрошується